Драмбрут виготовлений у найкращих традиціях класичних драм-машин. Він має 17 повністю аналогових звуків, унікальні вбудовані ефекти і сучасний покроковий секвенсор. Драм-машина проста в експлуатації і легко може бути підключена до інших пристроїв. Безперечні переваги – це 17 суто аналогових звуків ударних – бас-барабан 1, бас-барабан 2, малий барабан, клеп, хай-хет 1, хай-хет 2, конго-високий, конго-низький, том-високий, том-низький, маракаси, рімшот, клейв, бубон, тарілка, зворотній звук тарілки, зеп. Широкий діапазон управління, що відкриває можливості створення нових унікальних звуків, два різних відтінка звучання бас-барабана та унікальні аналогові зворотні звуки тарілок, 64 патерна з 16 кроками в кожній, незалежні акценти на кожному барабані, покрокове повторення дозволяє створювати циклічні ефекти, режим сонг для зв'язку патернів, ефект патернів коливання або випадковий вибір, які можуть бути як загальними, так і накладатися на один конкретний інструмент. Петля патернів, що дозволяє створювати повтори функцій. Фільтр Штейнера-Паркера на виході з байпас. Пропускної високих частот і пропускної низьких частот. Безліч параметрів синхронізації. Внутрішня, USB, MIDI, Clock. 4 різних формати часу. 12 окремих аудіовиходів. Вихід для навушників на міні-джек 3,5 мм та на 1/4 джек. Створення поліритмії. Доріжка кожного барабана може бути різної довжини. Всі оцінять відмінний дизайн, аналоговий характер, ну і звісно широкий діапазон можливостей приладу.